Мешканці Тернопільщини мають шанс прожити 2014-й не так, як попередній. Бюджет на поточний рік найближчим часом мають прийняти. Сьогодні кошторис обговорили разом з громадою. Більше грошей на освіту, культуру, медицину, молодіжну та спортивну галузі, нові субвенції на первинну ланку меддопомоги і харчування учнів 5-11 класів, ріст мінімальної зарплати. Так тішить бюджет Тернопільщини на 2014 рік. Але є в кошторисі і проблемні питання. Зокрема, завищили доходи місцевих бюджетів. З проханням привести їх до ладу тернопільські фінансисти вже звернулися в Київ. Не дає розслабитися і кредиторська заборгованість минулого року. Якщо говорити в цілому по області, то така кредиторська заборгованість склала 49,1 мільйона гривень. При залишках на рахунках місцевих бюджетів 80,5 мільйонів гривень, в тому числі по обласному бюджету 7 мільйонів гривень. Ці всі питання будуть розглядатися, погашення кредиторської заборгованості. Є в нас вже відповідні звернення, клопотання при уточненні обласного бюджету. Крім згаданих чиновниками, громадяни нагадали й про свої проблеми. Так мешканець села Малашівці поцікавився, коли вже спорудять давно обіцяний сміттєпереробний завод, оскільки полігон викликає екологічну загрозу. Та вода згорить, де ті стьоки тих всіх насосників, які качаються на Тернопіль. Представники міської ради, яка вже кілька років займається вирішенням цього питання, пояснили, що проблема в мешканцях, які не дозволяють будувати завод поблизу їхніх сіл. А інших варіантів у влади немає. В пустих територіях між зонами населених пунктів практично неможливо знайти. Так само, як неможливо знайти згоди мешканців сіл, районів на те, щоб на їхній території було розміщено сміттєзвалище. Ви знаєте, чим це обернулося там декілька років тому і що це відбувалося в місті і таке інше. Дійсно, були проведені роботи по встановленню, скажімо, технології компресії там, відходів поблизу Миролюбівки, вкладено було гроші туди, але знову ж таки є протести місцевих мешканців. Також громадяни питали посадовців, чому не фінансують громадські організації та не допомагають дітям війни. Всі пропозиції та зауваження обласна влада записала і пообіцяла розглянути на контрольному засіданні бюджетної комісії. Далі кошторис мають прийняти на сесії Тернопільської облради.